Аби віддати останню шану захиснику України Мирославу Сидору, у Тернопільський дім печалі прийшли його родичі та побратими. Далі колона з його тілом вирушила на Миколинецьке кладовище. Тут батькам бійця вручили грамоту пошани і скорботи та прапор України. 17 квітня 2023 року вірні військові присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням в районі розташування та завдання підрозділу поблизу населеного пункту Іванків Київської області, загинув за нашу батьківщину. Батько загиблого бійця Мар'ян Сидір розповів, на початку війни його син повернувся з Франції, аби захищати Україну. Він вже там влаштувався, був нове місце. Прилаштувався до тої праці на будові, знав, як вже там виконував, обшивали фасади. Тату, я їду на Україну. Я кажу, може, сину, подумай, а хто буде захищати? Він прилітає сюди. А молодший брат вже на воєнкоматі, і вже його взяли в числові, йде за ним пізніше і дає заявку. Його не приймають, а не приймають, бо там настільки напор був наших військових, молодих хлопців, ще не військових. Він почав волонтерити через центр. Його не було зранку до вечора. Я був вдома. Василь вже відправили його на військо, а він возив додому людей з Херсона, з Харкова, з Миколаєва. Згодом син прийшов вишколи, розповідає батько бійця. Його побратим із позивним Федорович розповідає, Мирослав служив з липня минулого року. Каже, разом були у боях на Миколаївщині і Херсонщині. Також захищали Україну на Харківщині, а згодом воювали під Бахмутом. Мирослав був дуже неординарний. Він був такий запальний, активний, він на місці не сидів. Дуже розвинено було у нього таке почуття справедливості. Це така одна з основних характеристик. Не терпів. Дуже добрий був, ділився останнім. Все піде, яких конфет накупить, роздасить друзям. Він був такий дуже затятий бієць. Він за щось брався, він то доводив до кінця. Такий незламний. Під час боїв Мирослав тричі отримував контузію, проте попри це повертався на фронт, розповів Федорович. За його словами, загинув Мирослав Сидоров у ДТП на Київщині. Його поховали на Алеї Героїв Миколинецького кладовища, поряд із молодшим братом. Діана Качуровська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.